Кримінальна хроніка. Вогнегасником проломив жертві черепа. На Дніпропетровщині затримали 27-річного охоронця приватної лазні, який на робочому місці жорстоко вбив товариша по чарці. Зухвалий злочин стався серед ночі в райцентрі «Широке». Слідчі встановили, за кілька годин до кривавих подій молодик запросив у гості на 33 роки старшого за себе приятеля. Після літру випитої оковитої між чоловіками виник конфлікт. Почувши образливі слова на свою адресу, розлючений охоронець лазні схопив вогнегасника та завдав пенсіонерові з десяток ударів по голові. До кінця слідства підозрюваного триматимуть у СІЗО. Громадянин 91-го року народження спричинив тілесні ушкодження громадянину 58-го року народження, несумісні з життям. У разі доведення провини затриманої особи останньому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі від 7 до 15 років.